хочу попробувати. Хочете скуштувати? Тепленька, можна чайок заварити. Водій маршрутки Валерій Настенко воду називає своїм порятунком від спеки на роботі. Люк один, два вікна і моє вікно. Все. Ця конструкція зроблена так. Все. По-іншому ж не зробиш. А кондиціонер? У нас роблять в Україні автобуси з кондиціонером. У нас роблять в Україні автобуси з кондиціонером? Це ж з фантастики. Із фантастики. Об 11 ранку у Харкові понад 30 градусів. Надія Самойленко чекає на маршрутку. Каже, це єдиний спосіб доїхати до центру. Ну, жарковато, так. Вікна відкриті завжди. Жаркувато, так. Вікна відчинені завжди, люки відчинені, але це не рятує. Понад 30 градусів у Харкові четвертий день. З 1 червня через теплові удари до медиків швидкої звернулося 36 людей. Половина з них ушпиталили, розповів директор Центру екстреної медичної допомоги Віктор Забашта. Впливають на пришвидшення теплового удару і загальний стан організму. Це супутні хвороби, тож людям з цукровим діабетом, з якимись серцево-судинними захворюваннями потрібно бути більш обережними. Люди в стані хмільного сп'яніння. Ті, що палять цигарки, вони більш страждають. Забашта каже, в таку спеку треба пити більше води та уникати сонця. Весь день на Майдані Свободи працює Олег Кущ. Продає каву. Міні лайфхаки, да, пригаю по тіні. Стрибаю по тіні всюди, де вона тільки є. Буду стояти і радіти такій погоді. Така погода триматиметься й наступні дні. З четверга спека посилиться, говорить завідувачка сектором Харківського гідромедцентру Євгенія Ляшенко. Якщо ми зараз даємо температуру, прогнозуємо 30-35, ми потім очікуємо 32-37. Минулого тижня це ще був антициклон, дійсно, який розташовувався над європейською територією Росії. Повітря, воно просто прогрівається, воно не може перемішуватися. Воно вже і по висоті все прогріте, і на висоті там теж дуже тепло. Похолодання харківські синоптики очікують з наступного тижня. Руслана Богдан та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.